У нас є багато ідей, багато заходів. Ми хочемо зробити діткам для того, щоб дітки якось могли відчути це свято. І для діток-переселенців 26 грудня це у нас наша знову ідея. Ми будемо реалізовувати цю ідею за гроші Євросоюзу в рамках проєкту, який виграла наша область, за допомогою і підтримкою обласної ради і міської ради, тому що вона буде проходити в 27-й школі ця акція. Ми будемо так само з дітками розмальовувати прянички. Дітки навчуться малювати ці прянички і заберуть їх з собою якраз в якості подарунку. Вони зможуть зробити, наприклад, діточка, якась дитинка 5 років, може зробити подарунок не тільки собі, а й молодшому братчику та ще сестричці. Ми готуємося на 350 дітей. Це все.